Ремонт Преображенської вартуватиме 91 мільйон гривень. У мерії ці кошти планують витратити на реконструкцію ділянки від Пантелеймонівської до Новощипного ряду. Загальна довжина становить 164 метри. Проєкт передбачає багатошаровий асфальт з новими трамвайними коліями, а на тротуарах з'явиться плитка. Також планують відремонтувати комунікацію. Заяви на тендер приймаються до 4 березня. Завершити роботи обіцяють до кінця цього року.